Вперше участь у параді близнюків беруть двійнята Ольги Манчури. Дізналася про нього з інтернету від нашої бабусі. Вона сказала, мамо, обов'язково треба сходити, от і ми тут. Прийшла я з сином і з донечкою. Сьогодні якраз рік і 5. Ми народились 1 січня. Тетяна Зеленецька прийшла з 6-річними Даною і Маєю. Жінка каже, це вдруге беруть участь у параді близнюків. Брати участь в змаганнях. А тобі? Подарунки брати. Вперше участь у параді близнюків беруть 12-річні Ігор та Дмитро Саліпа. Нам по 12 років, це наш перший парад. І доволі цікаво, думаю. Побачити також близнюків. Майже сотня пар близнюків та двійнят, а також тринята взяли участь у 10-му ювілейному параді, розповідає заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзі. За її словами, долучились учасники різного віку – від немовлят у візочках до дорослих. Щороку вже багато дуже пар знають про таке свято, і вони вже щороку є в нас навіть такі близнята, які приймають участь від самого першого параду близнят, який був 2012 року. Але з кожним роком, так як захід набуває якоїсь популярності, хтось передає комусь, плюс до того всього з кожним роком народжується все більше двійнят, тринят. У супроводі муніципального джазового оркестру та під виступи колективу мажореток близнюки святкової ходою вирушили центральною вулицею міста Проскурівської до майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Там на них чекали різноманітні конкурси і майстер-класи. Після параду близнюків розпочався інклюзивний дитячий модний показ «Окрилені ангели» за участю дітей з орфанними захворюваннями. За словами організаторки заходу Олени Болотнікової, для учасників дизайнери створили власні костюми. Багато дуже діток, які є хворі, які є візочники, аутисти, дауни з орфанними захворюваннями, які не мають, не знають і не мають якогось такого повного насиченого життя. І от порадившись і з дівчатами з агенції модної, вони взялися за це дійство, вони погодилися його поставити. І для того, щоб дітки відчули себе теж моделями, повноцінними дітками. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.